Сьогодні перепелине яйце в меню. Перепелине яйце даю разом зі шкарлупою, щоб побільше кальція було. Ай, смакота, ще трошки тепленьке. Джека любить яєчко. Ти любиш яєчко? Покажи свій язичок. Покажи, який в тебе прикольний. Як чашечка. О, бачите, як з проріззю. Так. Не дивлячись на такий мощний дзьоб, він дуже може точно вибирати, обережненько розламувати. Шкарлупу не їсть. Джек, шкарлупу сказали теж давати. Чого ти не їш її? Зачем ти її викидаєш? Ай, чудо мамине. Мамін красун. Мамін красун. Боже, аж тремтить. Їж вже, хам'як.